Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Сьогодні у студії працює ведуча Юна Мітрашко, сурдопереклад Оксана Фіновська. Сьогодні у цій студії ми говоримо про діалог. Діалог влади, медіа і суспільства. На часі, коли наша країна у процесі реформування, яке стосується кожного з нас, яке впливає на наше життя, чи правильно працюють медіа, які доносять до нас цю інформацію про роботу нашої влади, дізнаємося сьогодні про цей трикутник, про комунікацію та діалог між ними. Отож, влада, медіа і суспільство. Запрошую до діалогу усіх. Телефон студії ви бачите на ваших екранах. Працюємо для вас у прямому ефірі. І я рада представити вам сьогоднішніх наших гостей. Отож, знайомтесь. У нас в студії пані Інна Михайлова, начальник управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Хмельницької ОДА. Андрій Мацейко, директор творчого виробничого об'єднання радіопрограм «Поділля Центр» та пані Лариса Мельник, громадський активіст. Рада всіх вітати сьогодні у цій студії. І перше питання хотіла би пані Інно адресувати вам. Скажіть, будь ласка, сьогодні є чіткі умови, як має працювати влада і засоби масової інформації? Якийсь чіткий такий? Звичайно, що розробляються посібники, є свої стандарти, але от зі своєї позиції, як людина, яка працює в управлінні і яка займається безпосередньо комунікацією зі ЗМІ і громадськістю, я би хотіла сказати, що фактично робота такого відділу – це є та сама робота, як робота журналістів. Це робота тих самих журналістів, але в органі державної влади. Через те, що коли до нас звертаються засоби масової інформації, ми так само, як і журналісти, збираємо цю інформацію, її узагальнюємо, обробляємо, а потім передаємо для журналістів, для ЗМІ, які в свою чергу потім інформують наше суспільство про те, що відбувається в органах влади, в облдержадміністрації, ну, в будь-якій іншій структурі. Дякую, пані Інна. І на загал тоді в мене до вас таке питання. Як ви думаєте, чи повинні незалежні медіа сучасні висвітлювати взагалі діяльність уряду? І з іншої сторони, чи змістовно і по суті журналісти подають інформацію споживачу, тобто громадськості? Пане Андрій? Я думаю, що пані Лариса, будь ласка. Тобто, якщо подивитися взагалі на функцію влади, то ми розуміємо, що функція влади зорієнтуватися на потребах громади, суспільства і доносити через різні форми і засоби комунікацій те, як саме здійснюються ці процеси. Процеси орієнтації на виконання задач, процеси, які дозволяють зрозуміти певні ресурси ті, ж самої громади і влади, для того, щоб досягнути спільних цілей. А у влади і у суспільства одна єдина ціль – робити життя громади стабільним, успішним і комфортним. А якщо вже говорити мовою певних індикаторів ООНівських, то ціль влади – зорієнтувати на підвищення індикатора людського розвитку кожну громаду. Якщо навіть дивитися в контексті децентралізації чи в контексті тих процесів, які в яких знаходиться, зокрема, Україна. Адже Україна переживала останні 400 років дуже складні історичні виклики. І якщо ми, наприклад, звертаємо увагу навіть на такі статистичні дані, вражає, наприклад, такий фактор, який прозвучав в одній з недавніх програм на громадському телебаченні, що за минуле століття ті культури, які ввійшли в певний такий союз, там, чи ми його можемо зараз транслювати по-іншому, за минуле століття було втрачено 162 мільйони людських життів. І якщо ми говоримо на орієнтир влади, то орієнтир влади в сьогоденні дуже є важливий. Адже сама влада зацікавлена на тому, щоб вивести якби на вектор свою діяльність, щоб та громада, яка мала історично багато втрат, вона цих втрат більше не мала. Якщо дозволите, прозвучало в виступі пані Інни там кілька таких моментів, які хотілося би уточнити, зорієнтувати глядачів. Ну, перше, про незалежні медіа ресурси. Насправді, як би це сумно не звучало, їх немає у світі. Навіть ті громадські медіа структури, якщо в Британії це BBC, Німеччина, Deutsche Welle і так далі, вони незалежні в частині, можливо, фінансування від держави, але залежні в частині фінансування від суспільства, це перше. А по-друге, незалежні від потреб суспільства, вони залежні від
бажання суспільства чути інформацію. Тобто це така цікава залежність. Це перше. По-друге, на сьогодні в Україні відбувається реформування медіапростору. Тобто є приватні телеканали, величезні, які залежать від бажань власників з одного боку, а з іншого, знову ж таки, боку, власник, крім своїх політичних моментів, має бажання заробити певні кошти. Якщо він це хоче заробити, він має задовольняти потреби суспільства, яке хоче щось бачити, читати, чути. Недаремно кажуть, що в Італії, наприклад, медіа, які належать Берлусконі, найбільше його критикують, тому що люди читають, йому вже немає значення, кажуть, гроші не пахнуть. Власне кажучи, йому байдуже, що про нього пишуть, купують його газети, дивляться його телеканали, де розміщують рекламу, він отримує так чи інакше гроші. Сьогодні, знову ж таки, ми в процесі реформування створено суспільне телерадіомовлення, вибираються шляхи, кроки, яким воно буде мандрувати, чи це буде щось унікальне, чи це як для України, чи це буде якийсь такий симбіоз разом з європейськими, світовими стандартами. Власне кажучи, ми це побачимо, тому що йде тільки процес формування. А ще один такий момент хотів би зазначити, от про діалог. Власне кажучи, досвід спілкування з західним медіа свідчить про те, що влада взагалі-то, вона не зобов'язана інформувати. Є суспільство, яке повинно про це питати, просити. Якщо хочете побачити губернатора якогось штату в США, чи, наприклад, в Мексиці, чи Німеччина, теж федеративна держава, це треба, щоб сталася якась страшна біда. Землетрус, повінь, пожежа, так? Тому що тоді з'являється влада, вона має реагувати миттєво. Все інше йде, це звичайне життя суспільства. І там немає значення, чи ти президент, наприклад, є такі штати в глибині, там десь США, де вони можуть не знати, як прізвище президента. Власне кажучи, для них це нічого не міняє. Тобто, за великим рахунком, якщо є потреба суспільства дізнатися щось влади, воно повинно вимагати, воно повинно діяти через якісь ресурси, через якісь засоби, чи через громадськість, чи через засоби масової інформації. Влада має робити свою роботу. Хоча, знову ж таки, в кожній державі, кажуть, тут є прес-служби, наприклад, які мають приховувати, так, щось. Насправді не так. В кожній державі найдемократичніші, найцивілізованіші при державних структурах чи при муніципалітетах, при поліції і так далі, є прес-секретарі. Тобто люди, які виступають якимись певні мірі комунікаторами, але аж ніяк вони зобов'язані це робити. Тобто є щось потреба пояснити і так далі, вони є. От таким чином, тобто є потреба у громади. Влада розкаже, мені здається. Якщо сьогодні суспільство хоче дивитися серіали, воно дивиться шоу, якісь дивними темами, і такі, що абсолютно не відповідають нормальній логіці, нормальній свідомості, натомість вони не дивляться новини, натомість вони не хочуть знати свої права і обов'язки, зрозуміло, ми повинні їх вчити десь, вести якийсь просвітницький момент, але, на жаль, це вимагає тривалого часу. Тобто ви хочете сказати про те, що якщо суспільство не просить владу коментувати свої дії, то ми можемо їх і не коментувати, ніхто нічому не зобов'язаний. Ні, це наше право. Це наше право. І ми, знову ж таки, як якось якихось певних вчителів і просвітителів, повинні це робити, говорити. Влада, вона свою роботу робить. Якщо вона робить погано, ми про це говоримо, робить добре. Вони свою роботу зробили. Вода тече з крана, гаряча чи холодна, дороги відремонтовані. Ми не повинні про це говорити. Окей, це супер, воно є, все. Я так думаю, можливо, що тут бо дискусія має вже йти в полі, наскільки культура суспільства має мати запит на якісний формат медіа. Влада – це наймані суспільство-менеджери створювати умови для того, щоб суспільство розвивалося і виконувало ті задачі історичні, які перед ним ставить сама історія як виклики. То я так думаю, що, можливо, висловлю думку певної спільноти, не тільки освітянської, а взагалі спільноти, що влада має інформувати про
те, що відбувається в інституції владній, і не зберігати отой стереотип, який ми мали раніше, що влада себе описує тільки, яка вона гарна, а навчитися інформувати те, що є, що ті явища, які потребують вдосконалення, і тоді ось цей діалог з суспільством, він буде суб'єктивний. Тобто суб'єкт влада, суб'єкт суспільство напрацьовують взаємодії для того, щоб вирішити ті проблеми. Тому, можливо, в перехідному періоді нам потрібно вивчати досвід, ну, зокрема, і європейських країн, як в них відбувався перехід від власників медіа приватних, для того, щоб орієнтувати навіть того ж самого, будемо казати, капіталіста, що він прийшов в цей світ не лише використовувати рабфіз-силу для своїх капіталів, а він розуміє, що чинник людський, ось, він є дуже важливий в тому середовищі, в якому йому далі жити і зреалізовувати не тільки приватні інтереси, а й нести певну місію члена культури. Тому ми, повертаючись до влади, хотіли б розглядати владу як не щось відокремлене, а те, яке здатне приносити користь і собі, і громаді. Пані... Я би хотіла додати, я якоюсь мірою погоджуюсь з пані Ларисою. Справа в тому, що сама ця комунікація, як на мене, це як двосторонній рух. Влада, яка представники влади, тобто це люди, чиновники, які є на роботі в нашої громадськості, тобто у всіх людей. Ми зі свого боку повинні інформувати людей, що ми робимо. І коли буде реакція людей, якби то буде вже якась комунікація, діалог, тобто одне без другого існувати не може. Мабуть, дуже ще важливо чинник не чиновник, а вже державотворець, тому що не в залежності від знаходження в певному кріслі, ми розуміємо, що державотворець, від нього багато чого залежить. І тому ось дійсно ця комунікація може бути різною і не завжди позитивною. Комусь громаді подобатися щось, чи це емоція, чи владі подобатися щось. Навчитись критично відноситися до певних подій і обставин, але шукати спільні взаємодії для того, щоб вирішувати ці певні ситуації і задачі. Пані Інно, ви сказали про діалог. От скажіть, як суспільство, як ви бачите оцей камбек, коли влада зробила, проінформувала, а суспільству, людям не сподобалось? Як вони мають дати свою реакцію? Яким чином це має відбуватися? Справа в тому, от, наприклад, є громадські організації, є до нас створена громадська рада, є оцей от камбек, є запити на публічну інформацію, є взагалі звернення до облдержадміністрації, на які так само даються відповіді. Тобто комунікація є, і ми постійно намагаємося зробити якомога більше, щоб оця робота була відкритою, і люди так само, ми завжди відкриті, завжди люди можуть приходити до нас, спілкуватися, давати свої пропозиції, критикувати, тобто будь-яким чином співпрацювати для того, аби ми могли кожен на своєму місці робити щось краще для нашого суспільства, де ми живемо. Дякую, пані Інно. У нас зараз на зв'язку на скайпі є пан Анатолій Ткачук, директор з науки Інституту громадського суспільства. Будемо дуже раді почути ще його думку в нашому ефірі. Хочу спитати, чи готовий наразі зв'язок, чи ми можемо спілкуватися? Ми готові? Включіть студію. Ага, доброго дня. Пане Анатолію, раді, що ви сьогодні з нами. І дуже хотіли б почути сьогодні вашу думку з приводу інформаційної політики нашої держави і ваш досвід, щоб ви поставили нам орієнтири, які з власного досвіду, в принципі, вже можете вивести. Здійснює якусь діяльність, щось робить. Це все, що вона робить, це передусім управлінські рішення і нормативні акти. Ці акти, нормативні рішення, а також проекти мають бути на сайті. Вони мають бути доступними, їх легко можна знайти. Все, що відбувається, там якийсь форум, нарада, там відкриття якогось об'єкту, про це є інформація, коли треба проводиться брифінг. Оце той набір, який має забезпечити влада для комунікації. Тому що вона не може займатися пропагандою, пропагандуючи себе хорошу і щасливу. Все решта мають здійснювати журналісти.
І отут починається саме цікаво, яким чином висвітлюється та чи інша подія, чи той чи інший акт. І тут у нас є великі проблеми. Ну, я вам скажу, якось мені довелося виключити чи заблокувати на Фейсбуці одного відомого діяча з Хмельницького, бо я приїздив у Хмельницький і виїжджав з Гречани в бік Чорного острова і був подивований, як там гарно зробили виїзд. Відремонтована дорога, тротуари. Ну, і я про це написав. Він написав, що я такий поганий, віру в те, що пише влада, нічого там нема, там як було роздовбано, завжди так і є роздовбано. Але направду в ремонті вулиці при виїзді із Гречани є дві складових велики. Чому там 50 років завжди була роздовбана дорога, ніхто її не робив? І чому вона з'явилася саме зараз? А це результат діяльності з одного боку Хмельницької міської влади, особі голови і ради, а з іншого боку це стало можливим після проведення децентралізації і отримання нових фінансових ресурсів міста. І от цю складову має би пояснювати журналіст, мають розкривати засоби масової інформації. Є і інші приклади, ну знову ж таки у Хмельницькій області, коли народний депутат привозить в будинок престарілих холодильник, дарує його і каже, я от вибив вам холодильник. І разом з ним приїжджають там ну, якийсь там хор, який співає для ветеранів, все це знімається на відео і показують. І журналісти пишуть, депутат привіз, депутат молодий. Але, направду, депутат забрав кошти у місцеве самоврядування. Тому що депутати собі гроші забрали 4 мільярди гривень із Державного фонду регіонального розвитку. Кошти з якого розподіляються по закону, прозоро і зрозуміло. А ті, які забрали для депутатів, вони розподіляються, власне, депутатами під свої хотілки і хотілки їх виборців. Це неправильно, але знову ж таки про це не пишуть журналісти і про це не пише влада. Влада не пише тому, що вона про це не може писати, це не її компетенція, а журналісти, напевно, тому, що не прочитали і не з'ясували, в чому тут добро, а в чому тут зло. Бо це, як на мене, є ну, надзвичайно важлива річ, яка дуже часто залишається за кадром. Дякую, пане Анатолій. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, яка позиція медіа зараз має бути у наш час, сучасних медіа? Знаєте, я вам скажу, що сьогодні, мені здається, люди вже скучили за хорошою інформацією. Тому що медіа, як правило, на перше місце виносять тільки проблеми. Все пропало і кругом зрада, все живеться гірше. Я минулу суботу засняв на відео, як я переробляю пластикові пляшки, ну, як ілюстрація, що можна зробити у Львові для мінімізації сміття. І виставив цей ролик, там півтори хвилини, в інтернет. За два дні 3,5 тисячі переглядів. І багато коментарів, і люди хочуть позитиву. Позитиву в Україні зараз в багатьох місцях є достатньо багато. І це показує соціологія. Але, на жаль, існує дві паралельні реальності. Одна чорна реальність у землі і одна не зовсім чорна з перспективою у житті. І от на те, напевно, треба і привести до балансу, щоб люди могли бачити, що інші люди, використовуючи нові інструменти, які надані реформами, які в Україні відбуваються, отримують позитивні результати, щоб інші бачили і підтягнулися для того, щоб отримати позитив. Дякую, пане Анатолій. Пані Лариса також має питання, так, до вас? Я хотіла задати питання. Ми коли почали говорити про владу і висвітлення, то, мабуть, акцент робиться на тому, що влада якби виконує таку пропагандистську функцію. І нам знайома ідеологема марксизму, в якій четверта влада завжди теж є владою. Да? А от той приклад, про який ви говорите, ми говоримо про те, що засоби комунікації нам дозволяють зараз дуже швидко розповсюджувати позитивну такий цікавий досвід. І цей цікавий досвід
досить знову слугує якби покращенню і змінам громади. І питання. Звісно, коли медійники працюють на запит якоїсь політичної сили, чи ви вважаєте, що журналісти теж несуть відповідальність за ті процеси, які відбуваються в країні, а особливо за ось цих 3 роки? Це перше питання. І наскільки політкоректно, що політтехнологи, маючи інструмент медійний, теж впливають на світогляд, а потім ми отримуємо деякі такі, ну, такі іноді небезпечні речі. Адже частина депутатів Верховної Ради від Хмельниччини пройшли ті, які 16 січня голосували за зовсім за інші перспективи України. Дякую. Ну, я кажу, що журналісти часто не просто впливають, а впливають дуже потужно. Тому що створюється ілюзія, що якась тема є надважливою для всіх. І коли всі центральні канали починають розказувати, умовно, що потрібно там блокувати залізницю, там в одному місці, в другому, в третьому, то частина людей абсолютно нормальних думає, що це правильна річ, починає перекривати залізницю, в результаті починається розвал цілого ланцюжка технологічного. І тому той, хто починає якесь розслідування чи починає якусь резонансну публікацію, він повинен подивитися, по-перше, наскільки в нього є достатньо знань і вміння, щоб розібратися у цьому складному матеріалі. По-друге, чи не спонукають до такого розслідування відверті противники України, а часом навіть вороги, щоб використати когось в своїх інтересах, темною. І по-третє, звичайно, треба розуміти, що буде потім, коли ми підняли якийсь скандал, не розібравшись до кінця, а потім хтось постраждав. Тому це дуже важливо. Що стосується політтехнологів? Я хочу сказати, що зараз це, на жаль, бізнес, який не зовсім має мораль. І в мене є знайомі мої колеги, політтехнологи, які часом на виборах підтримують людину, яку вони, відверто кажучи, не люблять, це м'яке слово. Але той платить їм грубі гроші. Але Господь все бачить і колись це воздасться. Тому мені здається, що мораль в комунікаціях є надзвичайно важливою. І чому в Україні все так тяжко відбувається з будь-якими реформами? У нас є тотальна недовіра людей до влади і навіть людей до людей. Людей до влади – це зрозуміло, тому що в Україні сотні років не було власної влади, влада була окупаційна, і тому до неї не було довіри. І зараз українці за тих 25 років, відколи є Україна, не можуть перебудуватися, що це їхня влада, вони її обрали, і тому вони сьогодні обрали, а завтра її починають знову ж таки недовіряти і кинути, як і окупаційну владу. Але от буквально днями опублікували соціологію, і там дуже цікаві дані, що в об'єднаних територіальних громадах дуже сильно зріс рівень довіри людей до місцевої влади, тобто до особи голови і до депутатів місцевої ради. Це той результат децентралізації, який дав у громади певний ресурс і певні можливості. І люди побачили, що от починає щось змінюватися. І це суттєво вплине на політичний ландшафт і на роль партій. Тому що люди будуть оцінювати цих заїжджих гастролерів на виборах до парламенту через призму діяльності своєї місцевої влади, яка за цей час щось зробила конкретне, що можна побачити. Дякуємо, пане Анатолію, дякуємо за вашу думку і за те, що долучили сьогодні до нашого ефіру. І звертаюся знову до наших гостей у студії. Тут прозвучало дуже багато дійсно думок. Наприклад, про те, що не збалансовано зараз ЗМІ висвітлюють інформацію. Так, на те, що дійсно довіри зараз немає в людей ані до влади, і вже навіть та довіра, яка була до засобів масової інформації, зараз стоїть під питанням. І те, що підвищується довіра до голів ОТГ, напевно, через те, що, можливо, вони ближче до людей. Хочу ваші думки з цього приводу почути. Пане Андрій? Якщо можна, з приводу довіри до засобів масової інформації, безперечно, є і кодекси,
там, поведінки журналістів, етичні кодекси, але є ще тут і тут. А власне кажучи, в наш час це надзвичайно важливо. І який би власник не був телеканалу, чи радіостанції, чи газети, він апріорі не може заставити журналіста робити дурницю. Можна брехати, так. Але, як кажуть, можна застав дурного Богу молитися, він лоба розіб'є і коліна поб'є. А може він це зробити досить делікатно і все-таки дати можливість почути хоча б не всю правду, але частину. На щастя, ми не є, як, наприклад, це російське засоб масової інформації, це тотальна пропаганда. Як один російський журналіст сказав, каже, я коли дивлюся наше телебачення, я бачу вбивць. Тому що наші журналісти закликають іти на війну і вбивати наших сусідів-українців. На щастя, в нас цього немає. Тобто, врешті-решт, ми виходимо на рівень десь самосвідомості журналіста, внутрішньої цензури. На щастя, так, внутрішньої цензури, саме цензури. На щастя, це ніхто не забороняє і не заборонить ніколи. Є можливості або писати і творити в рамках якогось такого прийнятного етичних моментів, врешті-решт можна просто сказати до побачення, звільнитися і піти туди, де тобі дають можливість говорити правду і чесно працювати в теле, радіо чи ефірі. Тобто все залежить лише від нас насправді. Пані Лерт, ну я б хотіла сказати про те, що ми мали в тоталітарної імперському моделі недовіру до влади чомусь, тому що люди очікували покращення, а ці покращення призвели до зовсім інших реалій. То ми зараз говоримо про презумпцію довіри, і зокрема до довіри до медійників. Адже коли ми говоримо про медійний продукт, то ми розуміємо, що кожен медійний продукт має на меті якусь ціль. І якщо ця ціль прозора, то це одне явище, як реакція. Якщо ця ціль має приховану мотивацію з іншими певними такими поворотами, то нам залишається підвищити культуру медійної грамотності для того, щоб вміти прочитувати тексти контекстно і підтекстно, і не потрапляти ось такі залежності маніпулятивні, які можуть іноді перетворювати життя окремо взятої особи в таку ілюзію життя. Дякую, пані Ларисо. У нас на зв'язку телефоном зараз є журналіст громадської організації «Народний контроль» Марія Турчина. Ми б дуже хотіли її почути. Марія, ви з нами? Алло? Так, з вами. Доброго дня, Юра. Доброго дня. Також хотіли зі сторони вашого фаху, вашого досвіду почути, як ви оцінюєте зараз діалог між владою, журналістами і громадами? І яку позицію ЗМІ зараз мають мати так само перед громадою? Ну, власне, з власного досвіду, працюю найчастіше з прес-службами, та виконавчої влади, зокрема в обласному центрі, це адміністрація обласна і міської ради. Ну, поскаржитись на дівчат, які працюють в прес-службі, ну не можу, тому що дуже приємно з ними співпрацювати. Вони шукають завжди коментатора. Без питань, якщо коментатора немає, наприклад, чиновника одного заступника він у відпустці, шукають іншого, пропонують варіанти. Ну, поскаржитись на їхню роботу безпосередньо в прес-службу, в моїй роботі я не можу. Трошки гірша ситуація, власне, із запитами по Хмельницькій міській раді. Вони дуже часто люблять не додавати відповіді, або якби частково давати, або трошки не за той рік з останнього досвіду. Перед цим комунальні підприємства, у нас була ситуація, теж якби проштрафили трохи терміни. Але коли ми прислали повторний запит, вони згадали, що ми ж мали вам віддати відповідь. Ну, але надали так. Найгірша ситуація ось по взаємодії і по відкритості влади, на мою особисту думку, тому що багато їжі, власне, в районах, в селах і об'єднаних територіальних громадах. Це питання, коли влада відокремлена від громади, вона нікуди, на жаль, не зникла. Те, що люди не знають, що відбувається, про що говорять на сесіях, вона нікуди не зникла. Там люди не знають своїх прав. Ну і, власне, влада там на місцях не знає свої обов'язки, не знає, що зобов'язані комунікувати з громадою. Це прикро, якщо ось так загально.
Дякую, Марія. А як ви оцінюєте, яка зараз має бути позиція сучасних засобів масової інформації у висвітленні взагалі діяльності? Ми маємо бути патріотичними, чи ми маємо говорити правду? Ми маємо, яка має бути позиція? Що найосновніше? Ну, якби ніхто не відміняв правила для журналістів, бути справедливим, бути об'єктивним, а це найголовніше. Ну, то яка позиція там? Патріотичними, не патріотичними, є об'єктивна ситуація, і її потрібно оцінювати. Є факти, потрібно говорити фактами, ну, хімічні судження, це, звісно, добре, але не завжди. А краще говорити фактами, люди собі мають вибирати, думати і аналізувати ситуацію. Дякую, Марія, що були з нами на зв'язку, дякую, що були у нашому ефірі. І, пані Іно, прошу прокоментувати інформацію щодо з приводу інформації, з запитами і загалом. Я знаю, що завжди от з позиції облдержадміністрації, так, знаю, що в зв'язку, от коли прийняли закон про доступ до публічної інформації, завжди адміністрація намагалася от відповідно до закону в 5-денний термін подати всю потрібну інформацію. Бо ми розуміємо, незалежно від того, хто звертається, часом бувало таке, що в одному запиті було до 30 питань, деколи бувало таке, що буквально за один день приходить 30 запитів, причому для одної людини, то, ну, я б сказала, що трохи важко їх обробити, але знаючи, що на те, як ти дасиш відповідь, да, то буде, грубо кажучи, обличчя влади. Тобто, чи ми спрацюємо, чи ми вчасно дамо, це буде те, як люди будуть сприймати, той самий громадянин чи журналіст, як він буде сприймати наше ставлення до нього. От, тому я завжди говорю, що обласна державна адміністрація намагалася і намагається завжди вчасно, в терміни. Якщо навіть звертається журналіст, просто по телефону знайти того, хто людину, яка прокоментує. І, звичайно, бути чесними через те, що я знаю, що завжди треба бути чесними і об'єктивними. Тоді буде довіра і будуть знати, що якщо ти щось коментуєш, говориш або даєш якусь інформацію, значить то правда і вона правдива та інформація. Дякую, пані Інно. Також хочу, щоб ви прокоментували зараз засоби масової інформації у соцмережах. Також майже кожен громадянин України може бути журналістом, так, на своїй сторінці. Чи шкодить ця робота? Ні. І як змінилась ваша робота? Оскільки тепер в кожного держслужбовця також є майже обов'язок, так, повідомляти про свою діяльність у соціальних мережах? В зв'язку з тим, що от я б сказала так, що ці інформаційні технології дуже сильно розвиваються. Ми, звичайно, так само для адміністрації розробили сторінку, Facebook зареєструвалися, тобто соціальні мережі. І знаємо, що буквально кожна людина дійсно може бути журналістом, тобто поширювати інформацію. І я б сказала, кожен просто має бути свідомий того і розраховувати на те і прораховувати, який буде кінцевий результат. Тобто ми кожен самі перед собою маємо бути чесними і знати, що ту інформацію, ну, тобто все читається. Але ви моніторите, перевіряєте? Так, звичайно. Ми читаємо, всі новини читаємо, так само реєструємося в сторінках Facebook, ми дивимося, що люди пишуть взагалі, що люди пишуть про владу, які питання людей цікавлять, тобто таким чином треба реагувати, як далі діяти. Звичайно, ми моніторимо і намагаємося, ну, вдосконалити те, що можемо. Добре, прошу вас. З приводу довіри до засобів масової інформації. На нашому телеканалі є кілька програм, які працюють безпосередньо, так мовити, за запитами громадян. Зокрема, ось наш колега Михайло Жило постійно спілкується з людьми, які приходять зі своїми скаргами. Тут два моменти дуже цікаві. Перше, вони не йдуть ні до влади, ні до юристів, ні до адвокатів, не звертаються одразу до нас. Для того, щоб знайти справедливість, на жаль, це не завжди ми можемо зробити, але принаймні намагаються журналісти. А з іншого боку, що найсумніше, люди не знають своїх ні прав, ну, обов'язки – це така справа вже, але ось прав вони своїх не знають. І коли питаєш, ви дивитесь телепрограми, пов'язані з поясненням ваших прав, ви читаєте в газеті те, що стосується ваших прав, слухайте радіо. Ми дивимося серіали, дивимося ток-шоу, там все розказують. В результаті виникає така абсолютно безглузда ситуація, як пані Інна сказала, 25 запитів в одному листі, причому з них 24 таких, що неможливо зрозуміти. Але довіра насправді на сьогодні є до засобів масової інформації і в першу чергу до місцевих. Ми можемо говорити про те, що суспільство має інформацію, але просто нею не користується.
Важко сказати, суспільство це складається з людей. Знаєте, кажете, держава не платить гроші. Держава це не щось ефемерне. Це президент, це прем'єр, це Верховна Рада, це голова адміністрації, це інспекція з охорони праці. Є конкретні прізвища, які приймають ті чи інші постанови і укази. Телебачення показало. Яке телебачення? Хто це журналіст? Дякую, пане Андрій. Дякую усім телеглядачам, які сьогодні були з нами, усім гостям у цій студії. На сьогодні, на жаль, пора закінчувати. Шукайте інформацію, і ви знайдете усі відповіді. На сьогодні все добре. До побачення.